тримаючи руку на пульсі, названому живчиком, вичитую час твою кардіограму, щоб бачити, як щоразу, вириваючись вулканами з ізоляцій, ночами видихаєш, тобто оголюєшся, щоб усім єством відчути, що життя – то м'яз, і після напруження приходить розслаблення, втишувати наголос пущеного по тілу струму, спостерігаючи, як простір стає крапкою, аби крапка могла розтягуватись трикотажем фангу до простору, у якому виворіт і лицьова сторона одне й те ж.